перевірка відповідності продукції обов'язковим вимогам безпечності у ЄС здійснюється національними органами ринкового нагляду безпосередньо в обігу. Це можуть бути перевірки на полицях магазинів, перевірки під час ярмарків та виставок, а також у ході монтажу та введення товарів в експлуатацію. Перевірку відповідності продукції також здійснюють митні органи під час проходження митного контролю. До моніторингу залучають експертів і представників органів влади. Система швидкого оповіщення про небезпечні нехарчові товари RAPEX дозволяє 31 державі-учасниці країни ЄС, Норвегія, Ісландія та Ліхтенштейн та Європейській комісії обмінюватися інформацією про товари, які становлять ризик для здоров'я та безпеки споживачів, а також щодо заходів, вжитих цими країнами для усунення таких ризиків. Уся інформація централізовано збирається і зберігається та розміщена у відкритому доступі. Система додатково охоплює товари, що становлять ризик для здоров'я та безпеки професійних користувачів, а також суспільних інтересів, що захищені законодавством ЄС, наприклад, довкілля та безпека. Водночас RAPEX не охоплює їжу, фармацевтичні препарати і медичні пристрої, що включені до інших механізмів оповіщення. Національна влада кожної окремої країни вживає заходи для запобігання або обмеження продажу та використання таких небезпечних товарів. Усі дії національної влади і добровільні заходи виробників та дистриб'юторів, наприклад, відкликання продукції з ринку, заносять у систему. Кожної п'ятниці на основі інформації від органів влади Європейська комісія публікує огляд останніх оповіщень за тиждень. Правовою базою функціонування RAPEX є директива щодо загальної безпеки продукції – General Product Safety Directive. RAPEX дає можливість підписуватися і переглядати щотижневі звіти з оповіщеннями від національних органів влади. Тут можна підписатися на розсилку з усіма оповіщеннями, підписатися на розсилку відповідно до ваших налаштувань. Наприклад, я підписався на оповіщення щодо товарів походженням з України. Переглянути весь архів попередніх оповіщень, окремо за кожен тиждень. RAPEX дає можливість проводити пошук по всій базі оповіщень про небезпечну продукцію. Назви пошукових полів говорять самі за себе. Тут можна надрукувати довільний пошуковий текст, зробити фільтр за конкретною категорією продукції, торговою маркою, типом і рівнем ризику та інше. Погляньмо на те, які товари українського походження заносили в систему RAPEX у 2016 році і якими саме є претензії до них. У полі Years оберемо 2016. У полі Country of Origin – країна походження – оберемо Україну. Натиснемо Search. Ми бачимо, що у 2016 році до RAPEX потрапив лише один продукт з України – дитяча іграшка, вироблена у місті Чернівці. Тип ризику – задушення або удавлення. До інформації. Найбільшу кількість нотифікацій про небезпечну продукцію у 2016 році отримав Китай – 1069 повідомлень. Як бачимо, RAPEX містить також пояснення претензій до української іграшки. Іграшка може легко розпастися під час гри, наслідком чого буде поява малих частин – ручка годинника та одна нога і хвіст у собачій головоломці. Малі діти можуть узяти малі частини до рота, спричинивши собі удавлення. Мотузка для того, щоб тягнути іграшку, є занадто тонкою і занадто довгою. Якщо вона обернеться навколо дитячої шиї, це може спричинити удушення. Цей продукт не відповідає вимогам директиви про безпеку іграшок та відповідному європейському стандарту EN71-1. Заходами реагування на цю невідповідність стала заборона продажу іграшки та супровідні заходи. Якщо ми натиснемо на іконку з плюсом, то отримаємо додаткову інформацію. Ми бачимо, зокрема, детальний опис іграшки. Оповіщення про небезпечний продукт надіслала Литва. Рівень ризику – серйозний. Подача інформації відбулася на 51-му тижні 2016 року.
Також продукцію було знайдено і заходи вжито в Естонії та Латвії. RAPEX дає можливість переглядати статистику і звіти щодо небезпечної продукції. Розділ статистики та звітів містить документи з інформацією про загальну кількість повідомлень про небезпечну продукцію та їх розбивку за товарними групами, статистику реагувань інших країн на повідомлення у RAPEX, розбивку повідомлень за групами ризику, вжиті заходи та інше. Періодичний моніторинг інформації в RAPEX допоможе зрозуміти, які товари є проблемними і які саме проблеми виникають. У цьому випадку митниця ЄС може приділяти подібним товарам і проблемам підвищену увагу. Це може стосуватися і перевіряючих структур усередині країн ЄС. Якщо до RAPEX внесена якась українська іграшка, а ви також є виробником іграшок з України, це не означає автоматичну заборону на ввезення українських іграшок. Швидше за все, час проходження митних процедур та увага митників і структур ЄС буде підвищена.